нас відбувається ця Генеральна асамблея ООН, де усі з'їхалися, ключові лідери країн, і лунає багато заяв в цьому контексті. Наша делегація на чолі з президентом поїхали з таким планом перемоги, так, як вони це називають, з документом, з пропозицією. І от президент відзначився за останні дні заявами про те, що у нас наступає якийсь вирішальний період війни. Наступні кілька місяців, мовляв, стануть вирішальними. А ще от в свіженькому інтерв'ю американцям президент сказав, що війна, кінець цієї війни може бути ближче, ніж ви собі думаєте, звернувся він до Сполучених Штатів. Водночас нас готують до тривалої війни, що поки існує Росія, війна буде тривати, Росія має бути знищена, і тоді буде перемога і завершення. Але ми чуємо від президента і таку риторику. Як нам її сприймати? Чи це не на нас розраховано? От, власне, як у військовослужбовця тебе хотів би запитати. І якраз ці тези про вирішальні наступні декілька місяців прокоментувати, як це виглядає от уже безпосередньо з перебігу бойових дій? Ну, по-перше, я думаю, що тут варто все-таки розрізняти два важливих аспекти. Власне, закінчення протистояння з Росією в нас дійсно можливе лише після того, як Росія зникне як держава. Але, скоріш за все, що президент мав на увазі, певне завершення оцього теперішнього етапу війни і протистояння з Росією. І, скоріш за все, що він опирається на можливі домовленості з союзниками, передусім США. І за тих умов, якщо вони погодяться на наші пропозиції, теперішній етап збройного протистояння може дійсно бути там завершеним на деякий час. Але, ну, я думаю, що це є дуже багатофакторне явище, і безумовно воно залежить не лише від наших пропозицій і погодження з союзниками, але і від того, як буде поводити себе Росія, коли ми, умовно кажучи, імплементуємо якісь наші вже домовленості і так далі. Станом на зараз у нас почався такий дуже цікавий етап після заходу на Курщину, та коли ми один в одного прощупуємо якісь слабкі ділянки, та, і власне і наша армія окупанта, вони власне ці слабкі ділянки використовують і десь пробують просочуватися. Наша задача зараз безумовно закріпитися на Донецькому напрямку, ну власне на Донбасі, оце Покровськ, Нью-Йорк і так далі, щоб унеможливити швидке просування якесь там ворога або взагалі його просування, і безумовно, що посилювати, скажімо так, нашу присутність на Курщині, можливо, там на Білгородщину заходити і так далі, збільшувати, зрештою, у ці території як можливий майбутній обмінний територіальний фонд. От якраз продовження операції у Курській області є нібито одним із пунктів українського плану перемоги, наскільки це стало відомо, знову ж таки, західним газетам, вони про це пишуть. І тут питання якраз, наскільки успішно нам уже вдається переносити війну на ворожу територію. Я маю на увазі не лише сухопутну операцію, так, наземну у Курській області, але ці системні удари по різних об'єктах російського ВПК, арсеналах з озброєнням і так далі, які ми спостерігаємо останнім часом. Наскільки це відчутно уже б'є по Росії, по самому відчутті, скажімо так, як яке в пропаганді російській закріпилося, непереможності Росії, що Росія така величезна, що ніхто її завалити от і перемогти не може. Чи це відчуття поступово зникає? Тому що таке враження, що, знову ж таки, для всього в лапках цивілізованого західного світу самий захід українського війська на російську територію – це був абсолютний шок. Ну, ви знаєте, безумовно, що Російська Федерація – це є велика машина, вона дуже інертна, вона роками, десятиліттями нарощувала свій військовий потенціал. Але якщо завдавати такі болючі точкові удари, то це безумовно, що наносить їй шкоду як в логістичному плані, так і в постачанні снарядів. Ми знаємо, що частина снарядів, які
вибухали там в Тверській області і в оце в інших, власне, на тих інших сховищах. Там були снаряди, які були завезені, наприклад, з Північної Кореї. Тобто це фактично нове постачання було, і оце нове постачання, воно почало вибухати. І безумовно, що їм треба компенсовувати оці перевалочні пункти зберігання снарядів, розосереджувати, формувати нові. Це відтягує час, це б'є по їхніх власне цих логістичних планах. І це все впливає на їхню здатність просуватися і взагалі чинити нам опір. Адже їм снаряди потрібні не лише для наступу на Донецькому напрямку, але і для відбитті на наступу на Курщині, а як ми знаємо, що на Курщині там, в принципі, досі немає чітко сформованої лінії бойового зіткнення, яка сформувалася, власне, вже от на Донбасі, адже там фронт динамічний, зараз вже менш динамічний, але все одно динаміка якась певна зберігається, і їм потрібно там так само дуже багато зброї і снарядів для того, щоб не допускати наше просування. Ну і ці всі тилові удари і інші речі, які ми завдаємо їм, власне, по інших напрямках, вони безумовно послаблюють їхні плани і їхню здатність, скажімо так, нам опиратися. Одним із завдань Курської операції було поповнення обмінного фонду саме полонених, як ми знаємо, військових полонених. І завдяки цьому вдалося вже звільнити значну кількість наших героїв, наших військових із російського полону, в тому числі тих категорій військовополонених, яких Росія аж ніяк не хотіла обмінювати, я маю на увазі представників, зокрема, Азову. І крім того, Курська операція згадується в обмінному, скажімо так, контексті в іншому сенсі. Зокрема, і от у вашій відповіді це звучало, йшлося про те, аби потім вже якось обмін територіями відбувся. Так? Тобто, умовно кажучи, ті території Росії, які ми зараз контролюємо, Путін захоче повернути, відповідно, буде виводити війська з наших територій, чи то Запорізької області, чи то Херсонської, чи то Сходу України. Взагалі, от такий крок, скажімо так, гіпотетичний, наскільки його реально буде реалізувати, і чи можна так ставити питання? От, умовно кажучи, ми обмінюємо Курщину на, умовно, Донецьку область, чи Херсонську область, чи Запорізьку. Чи взагалі це все вкладається от в логіку подій, які ми зараз спостерігаємо на полі бою? Ну, дивіться, я думаю, що все буде дуже багато залежати від якоїсь певної нашої домовленості з нашими стратегічними союзниками, адже, скажімо так, приймати там стратегічні рішення по тому, коли буде закінчений цей етап збройного протистояння і що буде після нього, чи ми будемо обмінюватися територіями, чи просто буде зміна наших територій, це все складно прогнозувати, але те, що ми перенесли війну на територію Росії і тепер ми можемо, скажімо так, не лише з висоти тих, хто відбувається, але і з висоти тих, хто контрнападає, вести перемовини, це безумовно є дуже важливим аспектом в на сучасному теперішньому етапі цього протистояння. Я думаю, що найкращим результатом для нас би було припинення існування держави Росія в принципі, ось, але на певному етапі ці території, коли буде припинена і теперішня фаза війни, то я думаю, що все-таки ці території, вони, мабуть, стануть предметом, ну, не то що торгу, а предметом регулювання територіальних отих всіх моментів. Хоча, як на мене, потрібно захопити стільки російської території, щоб ми віддали їм ту частину, яку по площі, яку захопили вони, і лишили собі якусь ще частинку російської території. Ну, власне, тут йде мова також про так звану буферну зону, аби відсунути от навіть можливий російський кордон і їхні позиції подалі від нашої території, аби унеможливити обстріли тощо. Про це теж мова йшла. Ну, і крім того, завжди треба мати про запас щось на випадок майбутньої російської агресії, нового її етапу. Є ще одна тема, дуже резонансна, непроста. Ми теж планували про неї сьогодні поспілкуватися –
Йде мова про те, що доволі часто останнім часом у соцмережах, в інформаційному просторі лунає питання проблеми термінів військової служби і демобілізації. Тут є дві різні позиції, зокрема і серед військових. Одна позиція така, що поки у нас триває така повномасштабна велика війна, яка спрямована на збереження України, на знищення ворога, не може бути мови взагалі про демобілізацію, як таку, і в нас війна за саме існування України, українців як нації, тому треба воювати до перемоги. Вимоги щодо демобілізації не на часі, а демонстративні там самовільні залишення частин служби підривають бойовий дух війська і загрожують національній безпеці. Є інша позиція, що держава має визначити на законодавчому рівні терміни служби для військових, бо накопичилась втома, виснаження за ці роки війни. Багато хто воює там від початку, ще хтось ще до 22-го року воював, а мобілізація у нас, мовляв, неефективно відбувається, в суспільстві збільшується дистанція, розрив між тими, хто на фронті, хто в тилу. От я знаю, яку ви поділяєте позицію. У нас же ж відбувся інцидент днями. Один із військових, звати його Сергій Незділов, публічно заявив, що він самовільно залишив службу. Тобто там дезертирував, чи як він заявляє, демобілізувався добровільно, так? Тут, власне, реакція різна. Є ті, хто підтримує такий вчинок, як просто привернення уваги до проблеми, так? Є такі, які критикують дуже цього військовослужбовця і вважають, що це негідний вчинок, який підриває моральний стан війська, який популяризує подібні от вчинки і так далі. От я хотів би, Антоне, вас запитати вашу позицію, чому от ви вважаєте, що так не можна, як це може реально вплинути на військових, от такий крок конкретного військовослужбовця, і взагалі що з цією проблемою робити, яка, очевидно, ну, її, скажімо так, на неї звертають увагу і вважають важливою не лише от одиниці, а доволі багато військових. Найперше, треба чітко для себе нам всім визначитись, що основною проблемою для нас є Російська Федерація. Всі інші проблеми є похідними від цієї проблеми. Частина тих проблем похідних, вони вирішуються швидше, та частина проблем вирішується довше. Питання мобілізації в такій тотальній війні для нас стало тою проблемою, яка складно вирішується, адже ми не стикалися з такою проблемою фактично ніколи, та хіба що після перших визвольних змагань. В Другій світовій війні за нас це робила Москва, та нарешті ми самі ведемо війну і мобілізовуємо своїх людей в тотальній війні. Але і цивілізований світ дуже давно не стикався з такою проблемою, тому що це ми живемо в сучасному світі і йде тотальна війна. Це такі трошки непоєднувані речі. І очевидно, що це є проблемою в теперішній війні, але я от Сергію Гнізділову наведу приклад. От, припустимо, в нас тоне корабель. Частина людей на кораблі черпають воду, щоб він не потонув, а частина не черпають. І от Сергій Гнізділов, такий, який от є на цьому кораблі, бере, кидає відро і каже: «Все, я перестаю черпати воду, тому що я хочу, щоб мене хтось замінив». Тут на нього дивляться інші черпальщики, теж кидають свої відра, і корабель в результаті просто починає тонути. От що хорошого зробив Сергій Гнізділов, кинувши оце відро і переставши черпати воду? Ми всі втомлені. Більше того, Сергій Гнізділов на війні, якщо брати от теперішній час, та він, умовно кажучи, 2,5 роки, та а в армії ще з 2019 року, а на війні, от з 2,5 роки. Я на війні 3,5 роки, тому що я ще був учасником антитерористичної операції. Я і такі, як я, можливо, втомилися більше, ніж він, аніж ті, які, наприклад, були мобілізовані і пішли добровольцями у 2022 році. Ну, але час в нас зараз найвищий. Якщо ми зараз не встоїмо, то потім прийде сюди російська армія і почне мобілізовувати всіх цих чоловіків до своєї армії.
У нас зараз важливі переговори в США. У нас зараз є Курська наступальна операція, яка є так само вирішальною в певному мірі, в певній мірі в цій війні. Не можна в час вирішальних подій вчиняти якісь дії, які можуть піти на шкоду обороноздатності і можуть бути поганим прикладом. От Сергій Гнізділов – це є шкідник. Він має понести покарання. Він під приводом правильних ідей робить шкоду, адже ми всі розуміємо цю проблему мобілізації, ми всі її усвідомлюємо, але ми не кидаємо зброї, йдемо все звичай, тому що для нас питання збереження держави є важливішим, аніж існуюча проблема мобілізації. Позиція зрозуміла, бо ми тут не дебатували заочно лише з Сергієм Гнізділовим. Я зацитую коротко деякі думки інших військовослужбовців, які, в принципі, або суголосні, або, може, не вповні погоджуються з вчинком Гнізділова, але загальну проблему теж, скажімо так, визначають подібним чином. От Артем Чех є такий письменник-військовослужбовець, він написав у своїх соцмережах таке, я лише витяг з його довгого допису, зачитаю. Хто може піти в СЗЧ публічно? Лише публічні люди. І не лише ті, хто в бойових, і не лише ті, хто ригає від фрази «тут БРК прийшла». Всі, хто втомився від несправедливого розподілу ролей. Сергій це зробив першим, зробив це чесно. Не виправдовую, не засуджую, але тривожуся. І каже далі, що доміно може скоро посипатися десь із березня, бо багато хто із військових сам собі поставив конкретні строки служби. 3 роки. 3 роки – це чимало, це прямо дуже багато. В березні в мене буде, наприклад, пише Чех, 4 роки, 2 місяці, що я віддав службі. І це справді бойовий військовий, який брав участь в реальних операціях на різних напрямках. Юрко Вовкогон зі Львова, можливо, ти знайомий з Юрком, пише таке. Ті, в кого було більше совісті і сміливості, залишені на війні, поки їх не вб'ють, а решта може розважатися, поки не зловлять або відкуповуватися, якщо є кому порішати. Кожного разу повторюю, що ми не виграємо, поки не створимо зрозумілої і справедливої системи ротації. Логіка зрозуміла таких аргументів, так? Тобто, що в нас є закладена в суспільстві несправедливість, поки одні воюють, інші там курять кальян і виїжджають за кордон, відкуповуються і так далі. І, мовляв, це апеляція до політичного і військового керівництва держави, що треба щось змінювати, бо ця прірва з кожним роком зростає і напруга в суспільстві зростає. Може, Гнізділо, власне, черпав там кілька років і каже, дивіться, тут у нас на кораблі половина чи більше не черпає капітана, зробіть щось з ними, я кидаю відро на знак протесту, аби ви їх припахали до цієї служби, до цього обов'язку. Можна і так цю метафору розглядати? Дуже важливим є, власне, методи і інструменти, як привернути увагу. Є велика кількість інших інструментів для привернення уваги до цієї проблематики. Я жодного разу не бачив, щоб Сергій Гнізділов в офіційну відпустку прийшов під Офіс Президента чи іншу важливу державну структуру з одиночним пікетом. Він медійна особа, туди би підтягнулися журналісти. Вони би зняли його плакат, на якому він каже, що треба ротувати теперішніх військових на нових мобілізованих. Потрібно визначити терміни демобілізації. Він би зміг там цим журналістам дати якісь додаткові аргументи, і це би теж було приверненням уваги. Тобто мова не йде про те, що не треба привертати увагу. Мова йде про спосіб привернення уваги, який може бути шкідливим, і не піти на користь в тому контексті, що демобілізація все ж таки буде, і буде нова мобілізація з новобранців. А шкода буде в тому, що з нього візьмуть приклад і масово почнуть іти в СЗЧ, і таким чином це послабить нашу обороноздатність, а нове поповнення не встигне прийти. Тобто, розумієте, тут питання не в тому, що це питання демобілізації є неактуальним, а в методах привернення уваги до нього. Ось в чому основна пред'ява, можна так сказати, до Сергія Гнізділова.
Антоне, дякую дуже за відверту розмову і такі чесні відповіді. Дякую за те, що знайшли час поспілкуватися з нами, пояснити важливі для суспільства теми навколо війни. Антон Петрівський разом з нами був в етері.